Четверо людей постраждали у ДТП в Запоріжжі. Аварія сталася цієї ночі на вулиці Старого Дніпра. Там зіткнулися легковики, машина швидкої дитячої реанімації. Як повідомляють місцеві змі, власник Жигулів був не підпитку. Лікар, фельдшер і медсестра. Вони зараз у лікарні медичної допомоги потребує і сам водій легковика. На щастя, в машині швидкої не було. Пацієнта бригада саме поверталася з виклику. Що стало причиною аварії? Наразі з'ясовують слідчі.